146 зірок, видимих неозброєним оком, складають сузір'я єдинорога. За словами драматургині вистави Оксани Данчук, сьогодні у масовій культурі єдинорога вважають символом ЛГБТ-спільноти. Існує така думка, що єдинорогами бувають лише самці. Тобто серед цього виду, такого напівмагічного виду, немає самиць. І, можливо, з цих та інших причин цей символ, цей образ став символом ЛГБТ-людей і досить широко використовується в популярній культурі. Я кажу, що я... Я гей. І в неї просто це обличчя, яке в неї мало якісь барви. Воно робиться блідим. Сценарій вистави написали на основі 17 глибинних інтерв'ю з львів'янами з ЛГБТ-спільноти, які записали у рамках соціологічного дослідження якості життя ЛГБТ-людей у Львові. У виставі можна буде почути кілька реальних монологів, кілька документальних монологів реальних людей, які ми отримали, власне, завдяки цьому інтерв'ю, цьому дослідженню. Сценарій вистави включає взаємодію з глядачами та елемент випадковості. Кожного разу її гратимуть по-різному. Багато сцен, які відбуваються в виставі, відбуваються за принципом голосування або випадкового жеребкування. Коли глядачі витягують одну з сцен або голосують за ту чи іншу сцену, тому кожен раз вона буде збиратись інакше. Плюс багато сцен є інтерактивними, коли запрошується глядач, і ми з ним щось робимо. Бачите, скандали – це те, що наш театр грає найліпше. Прем'єра вистави відбудеться 8 вересня о 19:00 у театрі Лесі. Ще один показ відбудеться наступного дня. Втім, купити квитки на неї не вдасться. Організатори вже розіграли усі наявні. Але кажуть, що придбати квиток на виставу можна буде у листопаді. Богдан Дзвоник, Анатолій Кірічук. Новини на Суспільному. Львів.